Працівники ДП «Воловецьке лісове господарство» спільно з Воловецькою філією натуралістичної бази «Арніка» з метою більш широкого ознайомлення мешканців та гостей нашого краю з природою Карпат та необхідністю дбайливого відношення до природи регіону організували ознайомчий екскурсійний тур для учнів Нижньоворіцької ЗОШ-інтернат. Тривалість маршруту близько 1.5 години. Відстань до 4 кілометрів. Перепад висот. Ми зараз знаходимося на висоті 600 метрів, наверху буде у нас 900 метрів. Спеціалістами лісництва та натуралістичної бази був розроблений екомаршрут до Скельного дуба загальною протяжністю 4 кілометри, що проходить по території двох лісництв – Підполозянського та Нижньоворіцького. Заблукати туристам не дозволить маркування шляху та вказівники, які зустрічаються по всьому маршруту. Учасники підйому мали змогу ознайомитися з історією лісництв, а також з флорою та фауною регіону. Саламандра плямиста. Я хочу сказати про цей вид. Дуже рідкісна особина. На даній місцевості їх може бути взагалі по цілому хребтові вододільному, їх може налічуватися від 200 до 300 особин. Родзинкою екостежки є гора Високий Камінь, де на кам'янистих осипах головного вододілу Східних Карпат на межі стику букових лісів з хвойними в природних умовах зростає релікт до льодовикового періоду дуб скельний. Воно є унікальним, тому що далі вже на північно-схід території не розростає дуб скельний, він є саме крайньою точкою. Учасники сходження, за їх словами, немало отримали від пізнавальної екскурсії і радо ділилися враженнями. Тут водяться саламандри, ростуть підсніжники, що їх не можна зривати, тому що вони дуже рідкісні, занесені до Червоної книги, що водяться ведмеді, рись. Не щодня ми їздимо куди-небудь у ліс. Тут дуже гарно. Враження дуже гарні. Була інформація, яка відверто здивувала учнів. На території вододільного хребта живуть, водяться ведмеді. І наостанок, чим ближче людина перебуває до природи, тим реальнішим та доступнішим довкілля є. Саме в ході таких заходів можна донести до молодого покоління необхідність захисту навколишнього середовища і бережливого ставлення до природи.